2015 рік. Тоді в Канаді розробили вакцину проти лихоманки Ебола. Вчені змогли редагувати гени, а космічний корабель NASA New Horizons досяг Плутона. А в цей час у російському Мурманську, найбільшому місті у світі за полярним колом, яке є столицею Кольського півострова, одного із найбагатших регіонів РФ із корисними копалинами, відбулося таке. Еще ЧП, нелепая смерть. В Мурманске мужчина утонул в яме туалета. Двухэтажные дома на улицах Фестивальная и Подгорная были построены еще в 1952 году. Из современных удобств здесь только отопление. За водой люди ходят на колонку на улицу, а вместо туалета в квартирах выгребные ямы. Это у нас унитаз стоит, мы поставим. А у них вот такая вот дырка. Вот так, за место унитаза такая дырка. Вот это все пропрел, и вот он туда и упал. Так-так, у 300-тисячному місті, де базується атомний криголамний флот, люди буквально живуть у дерев'яних бараках. 2016 рік місцева влада обіцяла зустріти століття без дерев'яшек. Люди живуть у бараках і справляють потреби на вулиці, у дірці, в землі. До речі, існує дослідження від Всесвітньої організації охорони здоров'я про доступ до базових санітарних умов. У РФ лише 89,39% населення можуть користуватися базовими санітарними умовами. Для порівняння, Україна має показник 97,74%. Російська пропаганда роками створювала образ України як неспроможної держави, яка не може підтримувати своє існування. Сели ви здесь? Скажи, батько! Не забудете говорить так, як я вас учив? Ні, батько, не позабуде. Угу. Хорошо ли вас здесь содержат? Та спасибі, мамо, провіант дають хороший. Усіх українців малювали жебраками, плодили міфи про знищену економіку з тотальним безробіттям. Особливо російські брехуни переймалися долею бідних пенсіонерів, які нібито всі збирали пляшки на вулиці для виживання. Минули роки, і сьогодні українські громади живуть заможніше за російську провінцію, де панує бідність, сірість і безвихідь. У цьому відео ми покажемо і доведемо, чому українці живуть краще за росіян з глибинки, та розповімо, яка в цьому роль децентралізації. Це відео стало можливим завдяки нашим друзям, засновникам медіаресурсів InvestHacks і iSpace News. InvestHacks – це телеграм-канал про інвестиції і фінанси, а iSpace News – медіапортал з професійною аналітикою, де розповідають про економіку, фінанси та інвестиції. Ціна держави вдячна за підтримку у створенні відеоролику про децентралізацію. Посилання на ресурси наших друзів в описі до відео. У період із 1990-х до кінця 2000-х років багато людей виїжджали до Росії, шукаючи більших можливостей для заробітку. Серед них, зокрема, були й українці. Наші люди тоді ще не мали відкритих кордонів з ЄС і повноцінного доступу до європейського ринку праці. Тому серед них існував міф, що на Росії живеться набагато краще. Завдяки стрімкому зростанню цін на нафту і газ, Росія видавалася привабливішою за сусідні країни. Нафтогазові доходи становили до 60% її експорту на 2021 рік. Це одна із найбільших країн із видобутку та експорту природного газу, яка посідає третє місце у світі з видобутку та друге місце з експорту нафти. Численні випадки мародерства у виконанні російської армії свідчать про могутність держави. Увірвавшись на окуповану землю, рашисти почали жадібно трощити і розкрадати будинки, грабувати школи, лікарні і магазини. Вони тягнули все, що тільки можна було забрати із собою. Пральні машинки, унітази, іграшки, продукти, одяг, килими, косметику і навіть жіночу білизну. Усе це вони вивозили і відправляли поштою у свої глибинки. Якщо звернутися до останніх 100 років історії Росії, з легкістю можна зауважити, що перетворення міст і селищ на руїни, а їхніх мешканців на жебраків, які оточені невдачами та сірістю, стали характерними ознаками цієї держави. Щоб це довести, перенесімося у 1939 рік. Радянський Союз розв'язав проти сусідньої Фінляндії війну, яка отримала назву «Зимова». Фіни героїчно відстояли свою незалежність, але за результатами Московського мирного договору 1940 року Фінляндія втратила 10% своїх територій. Міста Виборг, Сортувала, Такісалмі, півострів Рибальський та інші.
А за рік війна почалася знову. Фіни вдруге відстояли незалежність у радянсько-фінській війні 41-44 років. Але також зазнали територіальних втрат. Цього разу це був сектор Петсамо. Минуло більш як 80 років, і зараз у цих населених пунктах важко знайти щось фінське. Сьогодні, вивчаючи міста з обох боків фінського кордону, не просто повірити, що колись це була одна країна. Різниця колосальна. Частина цих міст зберегла свої історичні назви, а деякі загарбники перейменували. Зокрема, Петсамо у Печенгу. Печенга відома своєю військовою частиною, яка є базою для полку морської піхоти Північного флоту. Цей полк взяв участь у війні проти України із 2014 року, щоб нести таку саму руїну і вбогість українським містам. За 200 кілометрів розташоване фінське містечко Івало з населенням всього 4 тисячі осіб, яке стало відомим туристичним центром Фінляндії. Селище Нікель і місто Заполярне розташовані поряд. Між ними гірничо-металургійний комбінат Печенга-Нікель. Тут ніхто і не думає дбати про довкілля, а Грета Тунберг навіть не підозрює про існування цих міст. Тому земля цих населених пунктів випалена викидами. Норвезький Кіркенес привабливий гіпермаркетами з якісними доступними товарами та зимовими розвагами. А відсутність бюрократії, корумпованих служб і відкритість до бізнесу дають змогу витрачати до 40 хвилин на оформлення документів і дозвіл увійти до порту іноземним суднам. У Мурманську на цю процедуру судновласники витрачають кілька днів. Йоенсу заснували росіяни, але місто перебуває у складі Фінляндії. Тут виробляють славетне фінське масло Валіо та відомі українським фермерам трактори американської фірми John Deere, які російські загарбники вивозили з окупованих українських територій. У сусідів з Найстен-Ярві все навпаки. Це фінське містечко розташоване в РФ. Місцеві жителі валять ліс, який продають за кордон. Тут виробляють лише колоди. Кому ж пощастило більше? Кандалакша – це райцентр на Кольському півострові, завжди був споконвічно російським, аж 16 століття. Відтоді він не надто змінився. Проте центральний уряд у Москві не поспішає допомагати місцевим регіонам. За 270 кілометрів на захід від Кандалакші розташований Кеміярві – фінський населений пункт, у якого варто повчитися містобудуванню та управлінню. Тут працює целюлозно-паперовий завод і розвивається туристичний бізнес. Руський мір, який прийшов до фінських міст, зробив те, що в нього виходить найкраще. Перетворив колись квітучі міста на руїни та попіл. Омськ – 1 мільйон і 800 тисяч населення. Середня заробітна плата 2022 року становила 35 тисяч рублів. Близько 10,5 тисяч гривень. Навіть в Україні, проти якої Росія веде війну із 2014 року і постійно завдає шкоду економіці, середня зарплата складає близько 15 тисяч гривень у регіонах. Волгоград – 2,5 мільйони мешканців. Убогі мікрорайони, понурі вулиці, для яких зелень – це рідкість. На тлі розвалених халуп – гламурний острівець дорогих заміських котеджів. І цей контраст також кидається у вічі. А ще тут величезні проблеми з транспортом. Результат реформ від місцевої влади, коли маршрутки прибрали, а сучасний міський транспорт так і не з'явився. Челябінськ – 1 мільйон 200 тисяч мешканців. Тут живуть нещасливо і недовго, адже він лідирує серед найбільш екологічно брудних міст Росії. Воно й не дивно. У регіоні 150 працюючих заводів. Обсяги виробництва металургії становлять 60% ВВП усього регіону. Міська влада рапортує про успіхи, а нещасні челябінці задихаються від викидів заводів, модернізацію яких ніхто не опікується. Парадокс. Деякі регіони Росії багаті на природні надра, проте населення тут зубожіє, адже їм нічого з тих багатств не перепадає. Як приклад, можна навести республіку Саха, тобто Якутію. Це найбільший регіон РФ, приблизно як 5 Францій. Тут щорічно добувають 27 тонн золота. На республіку припадає 82% запасів алмазів усієї Росії. Здавалося б, якути самі повинні ходити в золоті та діамантах. Але ж ні. Населення бідне, інфраструктура республіки вкрай слабка. Доріг немає, туалетів теж. Нечистоти зливають просто на дорогу, в надії, що за мінусових температур, які тут сягають 60 градусів, вони самі замерзнуть. Бо весь прибуток іде до Москви.
Місцеве населення пересувається на позашляховиках і велосипедах дорогами, розбитими через постійні зливи. Їздять, коли не п'ють і не вбивають один одного, адже за статистикою в Якутії одні з найвищих показників злочинності та пияцтва. Воркута колись забезпечувала кам'яним вугіллям всю країну, а тепер місто буквально непридатне для життя. Квартири тут нічого не варті, продати їх неможливо. Суцільна розруха та депресія. Регіональну диспропорцію у Росії яскраво ілюструє індекс Джині, який показує ступінь розшарування суспільства. Найбільша країна у світі за територією. Росія займає 17 мільйонів 98 тисяч 242 квадратних кілометри. У 28 разів більша за Україну. Що налічує понад 80 регіонів, має нерівномірний розподіл розвитку, ресурсів та економічних можливостей між регіонами. За даними Росстату, на кінець 2020 року на Росії 17,8 мільйона бідних людей. Це 12% населення. Це означає, що їхні доходи були нижчими за офіційний прожитковий мінімум, що становив 11 312 рублів, близько 160 доларів або 4320 гривень за тодішнім курсом. Для порівняння, за той же період в Україні за межею бідності проживало близько 3,1 мільйона осіб. Це 7% населення. Цікаво, що приблизно такі самі показники були і 10 років тому. 2010 року кількість зубожілих на Росії становила 17,7 мільйона. А от в Україні зміни суттєві. 2010 року за межею бідності проживало 15,9% населення. Один з показників, який характеризує ситуацію в країні – стан вуличної каналізації. За офіційними даними, 2018 року 44,4% загальної протяжності вуличної мережі у російських населених пунктах потребувало заміни. А це майже половина водопровідної мережі країни. 30 лет люди живуть, микаються і нічого добитися не можуть. В такій параші. У деяких містах ситуація особливо критична. В Іванові та Архангельську цей показник перевищує 80%, а в Кургані сягає майже 96%. В Україні ж 40% каналізаційних мереж фізично зношені і потребують повної заміни. Ще одна цікава ілюстрація до життя на Росії – доступність туалетів, які відповідають нормам гігієни. За даними міжнародної організації WaterAid, в Україні лише 4,1% населення не має доступу до благ каналізації. Тоді як на Росії їхня кількість сягає майже 28%, у семеро більше, ніж в Україні. Зрозуміло, чому окупанти так дивувалися, що в кожній українській хаті є пристойний санвузол просто в будинку. Як бачимо, на Росії добробут населення не пов'язаний із багатством місцевості. Навіть у найблагополучніших регіонах параліч управління, відсутність дорог, розвалений житловий фонд. Люди живуть без води, часто без газу, тепла, з каналізаційною трубою, що виходить на вулицю. У Башкирії забезпеченість республіки водою нижче, аніж в середньому на Росії. У селі Сарт-Наурузово Кармаскалинського району немає централізованого водопостачання. У Кушнаренківському районі вода є, але непридатна до вживання. І ржава із запахом каналізації. Аналогічні проблеми з водопостачанням і водовідведенням спостерігаються у селі Нижегородка Уфимського району, у Балтійську Калінінградської області, Ростові Ярославської області, Краснослобідську Волгоградської області, у Воронезькому селі Нова Вільшанка. У Карелії є селища, де немає ані телефону, ані інтернету, ані медичної допомоги, а в будинках-руїнах продовжують жити люди, які справно платять державі за таке, так би мовити, житло. У Калмикії, яка має вихід до Каспійського моря і Волги, якісною водою забезпечено менше 8% жителів. 7,4% оснащеності для людей питьовою водою – це найнижчий показник в країні. Республіка має одні з найгірших показників на Росії за кількістю жителів, рівнем урбанізації, бідності та доходом на особу. Дітей купаєш, ну, як в тазиках, як звичайно, як в кам'яному віці. Отже, єдиним, чим може похвалитися велика Росія – це своїми мегаполісами – Москвою та Санкт-Петербургом. Інші регіони цієї величезної держави, особливо південні та східні, виживають лише тому, що там розташовано великі промислові підприємства, з яких їм перепадають буквально крихти, аби не померли з голоду. А те, що велика частина росіян живуть у нетрях, не мають доступу до благ цивілізації, не бачили унітаза, центральну владу особливо не хвилює. Thank you.
А ось Україна. Ніхто не посміє сказати, що тут добре живуть тільки у Києві та в інших великих обласних центрах. У кожному куточку нашої країни можна знайти міста, які можуть слугувати взірцем і навіть своєю розвиненістю та технологічністю здивувати іноземців. Завдяки реформі децентралізації громади отримали можливість розпоряджатися власними коштами і врешті взяти на себе відповідальність за власне життя та добробут. І це принесло очевидні результати. Вінниця. Уже десятки років – це гордість України. Одне з найбільш комфортних для проживання та інвестиційно привабливих міст. 2021 року на території Вінницької області реалізовано 50 інвестиційних проєктів загальною вартістю 313,65 мільйона гривень. Для розвитку промисловості та залучення інвестицій у Вінницькій ОТГ створено індустріальні парки – Вінницький індустріальний парк, інноваційно-технологічний парк «Кристал» і Вінницький кластер холодильного машинобудування, у межах якого працює завод «Green Cool» холдингу UBC Group. Тут добре почуваються і успішно працюють кілька іноземних і вітчизняних корпорацій у різних галузях – від фармацевтики до переробки олії та виготовлення спортивного спорядження. Тростянець Сумської області. Тростянецька ОТГ взяла на баланс районну лікарню та коштом місцевих податків відкрила пологове відділення, де можна народжувати в джакузі під музику Моцарта. Кожна палата, як номер у готелі, сучасно та комфортно облаштована. На ремонт приміщень, водопровід, освітлення та обладнання витратили 7 мільйонів гривень з бюджету громади. Ще 6 мільйонів пішло на ремонт двох відділень – неврологічного і терапевтичного. Гніздичівська громада Львівської області засвідчує, що громадськість, влада, бізнес працюють для успішного розвитку. Тут діє більш як 20 підприємств. Для цього місцеві мешканці створили стратегію залучення інвестицій і змогли переконати кількох акул українського бізнесу. Тут працюють відома на всю країну Кохавинська паперова фабрика, швейне підприємство «Техпостач», «Trade-X Agri». Остання на базі колишнього спиртзаводу опікується сушінням зерна. 2016 року бюджет ОТГ отримав майже 1,8 мільйона гривень дотацій з держбюджету, а всього дохід громади становить 18 мільйонів гривень, що в десятеро більше, аніж допомога держави. Реформа децентралізації, після якої було створено об'єднану територіальну громаду, дає змогу мешканцям залишати собі 85% власних надходжень і розпоряджатися ними самостійно, а не чекати дозволу з Києва або обласного центру. Мешканці Вишовицької громади у Житомирській області об'єднали і створили нову сучасну опорну школу та групу дитячого садка. За програмою співфінансування купили автобус, який довозить дітей до школи з віддалених сіл. Байковецька громада в Тернопільській області посідає 21 місце серед 366 об'єднаних територіальних громад за фінансовою спроможністю. Свого часу громада забрала на свій баланс всю мережу первинної медицини, розвинула власну мережу лікарень, відкрила медичну лабораторію. Медичну систему реорганізували таким чином, щоб вона приносила дохід громаді. Левову частку доходів населення, яка становить близько 5 тисяч гривень на особу, забезпечує потужна іноземна компанія – це Борднеце Україна, засновником якої є японська компанія Sumitomo Electric. Вона виробляє автомобільні системи для відомих марок Volkswagen, Hybrid та Audi. У селі Великі Копані Херсонської області за рахунок грантів і проєктів з'явився центр розвитку громади, сонячні дерева, щоб мешканці заряджали пристрої та мали доступ до інтернету через Wi-Fi, а також стадіон. Попри те, що населення села налічує лише 5,6 тисяч осіб, тут є своя студія звукозапису та кіношкола. Тут нікого не здивуєш такими прогресивними технологіями, як чат-бот, відкрите місто, громадський бюджет та електронні консультації. Громада невеликого села Тавричанка Херсонської області зробила ставку на сільське господарство і зуміла заслужити статус найпрестижнішого населеного пункту. Загалом в ОТГ проживає близько 4,5 тисяч мешканців, які мають роботу, якісну інфраструктуру, медицину і все це коштом платників податків. Сільськогосподарські підприємства розводять худобу, виробляють делікатесні сири, переробляють олійні та зернові культури, фрукти та овочі. Ці підприємства не тільки поповнюють бюджет громади, а й дбають про розвиток інфраструктури населених пунктів, соціальне і культурне життя. Тавричанка входить до великого туристичного коридору України – проєкту «Greenways – соляна дорога».
на 2023 рік ці херсонські громади під окупацією. На жаль, існує велика ймовірність, що російські загарбники вже розграбували місцеві громади і після звільнення області доведеться все робити заново. Втім, успішний досвід відбудови вже є, тому і Херсонську область відбудуємо. Цікаво порівняти рівень зарплат і ціни в Україні та Росії. На січень 2022 року середня зарплата в Україні становила 14577 гривень, тобто 513 доларів США. У Росії 57244 рублі, тобто 848,5 доларів США. Якщо порівнювати розрив між рівнем оплати праці у столиці та регіонах, він є і в Україні, і в Росії. Наприклад, у Києві середня оплата праці становить 21347 гривень, це 741 долар США. А в Сумах 12119 гривень, це 421 долар США. Проте в Росії цей розрив колосальний. У Москві 112768 рублів, тобто 1671 долар США. А в Іванові 32403 рублі, тобто 480 доларів США. Порівняємо середню заробітну плату російських вчителів із віддалених регіонів і вчителів із громад в Україні. Розмір зарплат на Росії прямо залежить від регіону, де здійснюється трудова діяльність, від його розвитку та престижності. Загальні вимоги до зарплати тих же вчителів не нижчі від рівня середньої економіки регіону, а далі вже все залежить від економічного добробуту регіону. Хто має можливість, доплачує більше з місцевого бюджету. В Україні система працює аналогічно, але різниця між нашими регіонами та РФ величезна. Найбільше на Росії отримують вчителі на Далекому Сході та в автономних регіонах. Там середня зарплата сягає 100 тисяч рублів, більш як 1,2 тисяч доларів США. Найменше отримують педагоги на Північному Кавказі. Там середня зарплата лише на рівні 25 тисяч рублів, тобто 250 доларів США. В Україні ж навіть у регіонах вчителі отримують в середньому близько 500 доларів США. Проте у віддалених регіонах ціни на товари та послуги вищі за інші регіони. Тому варто порівняти ціни на основні види продуктів харчування в Україні та на Росії, які в нас суттєво нижчі. Не варто забувати, що це ціни з урахуванням інфляції, яку спричинило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Проблема регіональної нерівності в тому, що на півночі РФ достатньо ресурсів. Якби громади могли розпоряджатися ними на власний розсуд, то їхні заробітки були б набагато вищими. Та оскільки всі доходи йдуть до Москви, місцеві мешканці зубожіють, а ціни в регіоні космічні. Так, навіть пляшка води в Якутії коштує в півтора рази більше, аніж у Москві. Те саме на Колимі, в Магадані та Ханты-Мансийску. Попри оптимістичні заяви російської влади, що санкції ніяк не вплинули на Росію і їхня економіка розвивається стрімко, як ніколи, насправді, з початком повномасштабного вторгнення в Україну ціни на Росії постійно зростають. За макроекономічними показниками Росія має високий загальний ВВП і ВВП на особу. РФ – типово сировинна держава. Завдяки природним багатствам вона має великі ресурси, але самостійно продукувати і розвивати їх не в змозі. За даними Федеральної митної служби, за період із 2000 по 2021 роки Росія експортувала нафти більш як на 3,5 трильйони доларів США. У розрахунку на одного жителя це становило майже 25 тисяч доларів США. Велетенська сума, яку можна розподілити у різні галузі та між різними прошарками населення. Так це працювало б у цивілізованих країнах. На Росії вважають справедливим інший розподіл коштів між лояльними олігархами. Величезний розрив між столицями та периферією – матеріальний, технологічний, інформаційний – це основна з причин парадоксальної бідності Росії. У російській конституції прописано, що держава має федеральний устрій, управління здійснюється за відповідними рівнями влади – центральний – на рівні держави та регіональний – на рівні суб'єктів федерації. Бюджетний устрій побудовано на трьох рівнях
федеральному, регіональному суб'єктів федерації та місцевому, муніципальному. Розподіл бюджетів здійснюють відповідно за принципом низького рівня фінансової відповідальності. Федеральний бюджет формують з податків та інших джерел доходів на вищому рівні держави. Регіональні кошториси на рівнях суб'єктів федерації. Їх фінансують з податків, які збирають на регіональному рівні, а також дотації федерального бюджету. Місцеві бюджети формують на муніципальному рівні та фінансують із місцевих податків та інших джерел доходів. Проти інших рівнів бюджетної системи федеральний, той, що найвіддаленіший від народу, має найбільшу частку. І навпаки, місцевий рівень, найближчий до населення, отримує менш як 6%. Натомість в Україні зовсім інший розподіл податкових надходжень за видами бюджетів. Так, наша держава унітарна, а не федеративна, але частка податкових надходжень, що залишається на місцях, тобто в бюджетах територіальних громад, 2021 року становила 20%. На Росії провідні міста Москва та Санкт-Петербург функціонують як окремі держави. І справа не лише у статусі. У Москві зареєстровано основні великі компанії, включаючи державні корпорації. Усі вони сплачують чималі податки на прибуток. Наприклад, заправки Роснафти та Газпрому працюють на всій Росії, але сплачують податки до Москви. Частка столиці у виторгу найбільших компаній у розрізі за регіонами становить 67%. Більшість виторгу великих російських компаній генерують компанії, переважно зареєстровані у столиці. Нафтова компанія «Лукойл», X5 Retail Group, «Магніт», «Сургутнефтігаз» і «Норнікель». Вона тримає першість серед регіонів за надходженнями податку на прибуток до федерального бюджету. Частка Москви становить 52,5% усіх зібраних податків на прибуток. А вклад наступного за нею Петербурга – всього 8,1%. Від 2000-х років, коли Путін став президентом, частка столиці у сумарному валовому регіональному продукті різко почала зростати. Багато великих компаній змусили переносити свої головні офіси з регіонів до центру. Так сталося з бізнесом Абрамовича «Сибнефть», коли 73% акцій купив «Газпром». Було створено також кілька великих держкомпаній, які об'єднали державні активи цілих галузей російської економіки і зосередили свої центри у Москві. Серед них – об'єднана авіабудівна корпорація, вертольоти Росії, об'єднана суднобудівна корпорація, об'єднана двигунобудівна корпорація, «Алмазантей» і «Росатом». Центр перерозподіляє із цих коштів дотації, субсидії та субвенції. Для збалансованості бюджетів виділяють дотації, але вони існують тільки на папері. За допомогою субсидій зазвичай фінансують великі проєкти. Субвенції – це також цільове виділення коштів для реалізації повноважень, які передають від центру регіона. Надмірна централізація бюджету та податків позбавляє муніципалітети і регіони можливості розвиватися. Проілюструємо непропорційність бюджетів на прикладі Ярославської області. 2020 року кошторис регіону становив 80 мільярдів рублів. Водночас на один лише благоустрій в Москві було виділено 300 мільярдів рублів, майже вчетверо більше. Російські регіони мають єдиний шанс на отримання додаткових дотацій за особливу лояльність до центру та для заспокоєння можливих соціальних вибухів. Так, Республіка Чечня отримує дотації на вирівнювання бюджетної забезпеченості. За 2021 рік загальна сума федеральних дотацій республіки становила понад 300 мільярдів рублів. За середнім курсом 2021 року – 4,2 мільярдів доларів США. А от інші суб'єкти Російської Федерації отримали куди менші дотації. Явна вертикаль російської влади демонструє централізовану модель унітарного бюджетного устрою країни, в якій регіональні та місцеві бюджети посідають підпорядковане щодо федерального бюджету становище. Поставлені на повну фінансову залежність органи місцевого самоврядування майже позбавлені власних джерел формування доходів. Ідея централізації на Росії почалася у 2000-ні роки, коли зростали регіональні податкові доходи від видобувних галузей. Кремлівська влада почала відбирати повноваження у регіоні.
Це було однією з причин скасування прямих незалежних губернаторських виборів 2004 року. Президент самостійно формував і редагував список кандидатів майбутніх голів. 2012 року внесли зміни, що передбачали повернення прямих виборів, губернаторів знову обирало населення. Проте за рік знову почали призначати згори, а 2018 року повернули прямі вибори голів федерації. Водночас Путін має право звільняти губернаторів на свій розсуд. Ще гірше на Росії з виборами голів міст. На сьогодні з більш як 1000 міст прямі вибори залишилися лише в 7 містах. Якщо взяти міста із населенням більш як 1 мільйон осіб, то це лише Москва та Петербург. Мерів призначає законодавчий орган міста, який складається із повністю лояльних до регіональної влади депутатів, які своєю чергою жорстко підпорядковані Кремлю. Відсутність прямих виборів мера – це відсутність стимулів для керівника міста виконувати свою роботу в інтересах містян і залежності від місцевих виборців. Чому ж Росія, попри високі макроекономічні показники та величезні надприбутки від продажу енергоносіїв, має нижчий рівень життя, ніж в Україні? Відповідь захована у децентралізації. Від місцевого самоврядування залежить успіх громад. А оскільки податки залишаються в їхньому розпорядженні, люди на місцях бачать реальну можливість поліпшити життя. Децентралізацію в Україні вважають одним із найбільш важливих і успішних досягнень після 2014 року. Мета реформи – наблизити владу до мешканців, а мешканців до влади для підвищення доступності та якості освітніх, медичних, культурних, адміністративних, комунальних і соціальних послуг, які отримують ті самі мешканці громад. Європейський парламент визнав децентралізацію однією з найуспішніших реформ в Україні. Перші два етапи завершилися – збільшення фінансових можливостей та об'єднання адміністративних одиниць. Третій етап передбачає зміну механізму адміністрування місцевих податків. Основний результат децентралізації полягає в укрупненні адміністративно-територіальних одиниць, яким передано повноваження, фінансові ресурси та відповідальність за їхнє виконання – від центральної влади до місцевого самоврядування, яке обирають мешканці громад. Основна ж ідея реформи – зробити послуги доступнішими, адже місцеві органи краще розуміють місцеві проблеми і можуть ефективніше використовувати гроші для їхнього вирішення. На 2021 рік було створено 1469 об'єднаних територіальних громад, які отримали більше фінансових ресурсів, прямі відносини з державним бюджетом, а також більші повноваження та обов'язки. Фінансові ресурси об'єднаних територіальних громад складаються із власних доходів, які органи місцевого самоврядування можуть заробити, а також з коштів, які місцевим бюджетам передають з державного бюджету на безповоротній основі, так звані міжбюджетні трансферти. Місцевий бюджет в Україні має два складники – загальний фонд для виконання основних функцій і спеціальний – кошти, які мають цільове спрямування на заздалегідь визначену мету. За 2020 рік власні доходи місцевих бюджетів в Україні становили 66%, кошти з держбюджету – 34%. На Росії ж власні доходи місцевих бюджетів у середньому становлять трохи більше 32%. Все інше – це міжбюджетні трансферти з бюджетів, вищих рівнів і субвенції на конкретні цілі. Власні доходи українських ОТГ становлять відрахування від загальнодержавних податків і зборів, надходження від місцевих податків і зборів та інші надходження. Другу частину доходів ОТГ становлять кошти, які безпосередньо і безоплатно передають об'єднаним територіальним громадам з державного бюджету у вигляді дотацій для поточних витрат бюджету і субвенцій, які виділяють під конкретний проєкт. Ці кошти йдуть на розвиток ОТГ і фінансування освіти, медицини, соціального захисту. Частка переданих із держбюджету коштів здебільшого коливається у межах 65-75% загальних доходів ОТГ. Тут варто зупинитися. Ми раніше казали, що в Україні на місцях лишається 20% зібраних податків, а на РФ лише 6%. Тоді звідки виникло 66,34%? Ми самі собі суперечимо? Ні. 66,34% – це разом із неподатковими надходженнями. На відміну від Росії, в Україні органи місцевого самоврядування виділяють частину коштів із місцевого бюджету, а мешканці міста самостійно вирішують, на що їх витрачати голосуванням. І депутати та чиновники на цей процес впливати не можуть.
На січень 2022 року найбільше дотацій з державного бюджету отримала Чернівецька область, до складу якої входять 52 територіальні громади. Найдорожчі субвенції, які виділяють на розвиток ОТГ, кошти на будівництво, реконструкції, ремонт і утримання автомобільних доріг, а також формування інфраструктури. Крім того, із держбюджету передають місцевим освітню та медичну субвенції на виплату допомоги малозабезпеченим сім'ям, надання пільг і житлових субсидій населенню на оплату природного газу. Сильно постраждала у перші місяці війни Чернігівська область. Тут, як приклади вдалого відновлення, можна назвати Ніжинську, Сновську та Корюківську громади. До бюджету громади активно залучають кошти, зокрема від американської програми «Добре» на подолання наслідків війни, відбудову, медицину, освіту, поліпшення соціальних послуг. На жаль, є і невдалі приклади використання можливостей децентралізації. Одна із яскравих – Ірпінь. Місто асоціюється насамперед із Володимиром Карплюком, скандальним колишнім мером. Попри те, що він вже не обіймає посади очільника Ірпеня, продовжує ним неформально керувати. Ірпінь – доволі популярне місто. Із 2013 до 2022 року офіційна кількість населення зросла із 40 до 100 тисяч. Вловивши хвилю, Карплюк дозволив масштабну і часто незаконну забудову міста, аби продати тут кожен квадратний метр. Через цю активну діяльність забудовниками зацікавилися правоохоронні органи. Тривають судові процеси. На самому Карплюку висить кілька кримінальних справ. Що у підсумку? Населення міста виросло у 2,5 рази, але ані працювати, ані вчитися його мешканцям немає де. Жодної нової школи. Класи переповнені, школярі навчаються у 3 зміни, черга до садочків – 1000 дітлахів. У 100-тисячному місті немає навіть травмпункту, не кажучи про повноцінний медичний заклад. Треба їхати до Бучі. Щоб народжувати, потрібно добиратися до Ворзеля або навіть Києва, оскільки тут немає пологового будинку, на відміну від Тростянця, із 20-тисячним населенням, про який ми вже згадували. Немає станції швидкої. Буквально перед Великою війною військкомат перенесли до Бучі, щоб забудувати ділянку у центрі міста. У дитячій лікарні спеціально із початку 2000-х років не зроблено жодного ремонту, щоб довести її до аварійного стану, потім закрити і забудувати територію. Натомість місцева влада витратила понад 100 мільйонів гривень грошей платників податків на створення на заплаві річці так званої набережної для майбутніх ЖК. До речі, з приводу незаконної забудови заплави так само тягнеться судовий процес. І якщо в Бучі відновлення житлових будинків відбувається завдяки залученню фінансування місцевою владою, то в Ірпені процес триває винятково коштами мешканців і меценатів, яких самостійно шукають власники пошкодженої нерухомості. Сам процес надання допомоги на відновлення з бюджету Ірпеня непрозорий і заплутаний. Гроші передусім отримують житлові комплекси, збудовані наближеними до влади забудовниками. У нашому звіті «Економічні пріоритети післявоєнного відновлення» ми запропонували такі кроки, щоб завершити процес децентралізації. Потрібно законодавчо врегулювати компетенції різних рівнів урядування. Місцеві органи влади мають відповідати за конкретно визначений перелік сфер. Наприклад, як у Швейцарії, де місцеве самоврядування відповідає за соціальне забезпечення, початкову освіту та управління відходами. Потрібно збільшити місцеву фіскальну автономію, щоб місцеві органи влади мали більше можливостей управляти своїми фінансами. Для цього більшу частину податкових доходів треба залишати на місцях. Наприклад, уже зараз громадам треба передати адміністрування податку на нерухомість і землю. Сьогодні цей податок, наприклад, Тростянця із Сумщини, збирає Київ і потім перераховує на рахунок громади. Відсутність синхронізації баз даних не дає змогу місцевій владі оновлювати інформацію щодо власників, обліку землі та іншого. Треба впровадити механізм вертикальної координації між центральним урядом і місцевими органами влади, щоб вони були в курсі політичних ініціатив центрального уряду та висвітлювали власні інтереси, таким чином залучивши їх до процесів прийняття рішень. Це можливо зробити за досвідом Німеччини, коли галузеві координаційні органи регулярно 2-4 рази на рік збирають політиків і державну адміністрацію для обміну інформацією. Важливо зміцнити та розширити співпрацю між муніципалітетами, створеними між муніципальних спілок ОТГ
Це дасть змогу передати частину завдань і відповідно ресурсів від одного муніципалітету до іншого для реалізації спільних проєктів. Спільне фінансування інфраструктури, створення спільних виконавчих органів для реалізації спільних завдань підвищить ефективність роботи громад. Один з пріоритетів – систематичне цифрове перетворення державних послуг на всіх рівнях урядування, а також розширення програми надання державних послуг «Дія» для громад. Цифрова франшиза національного додатку включатиме готові до використання цифрові рішення в різних сферах. Місцевим органам влади зазвичай не вистачає ресурсів та IT-знань для успішного проєктування цифрових державних послуг. Тому національний уряд повинен допомогти у впровадженні та просуванні цифровізації на регіональному та місцевому рівнях. Отож, як бачимо, реформа децентралізації в Україні має позитивні результати. Проте це не чарівна паличка, яка одним махом вирішить усі проблеми жителів. Вона є ефективним інструментом, що надає фінансову свободу та сприяє соціально-економічному розвитку регіонів і підвищує рівень життя людей. І як цей інструмент буде реалізовано великою мірою, залежить від місцевої влади та активності самих громадян. Саме вони повинні бути зацікавлені, щоб їхній статус, права і ресурси були захищені і не залежали від змін центрального уряду. Нам ще багато треба зробити, аби за якістю життя наблизитися до держав ЄС. І назавжди відірватися від Росії, рівень життя в якій невпинно скочується до повної відсутності цивілізації, зубожіння та занепаду. Докладніше про те, які реформи ще треба зробити в рамках децентралізації, читайте у звіті «Економічні пріоритети після воєнного відновлення України» від Кейс «Україна». Ми уважно читаємо всі ваші коментарі. Напишіть під цим відео про ваше ставлення до реформи децентралізації. Чи стало жити краще у вашій громаді? І які заходи ще треба запровадити в рамках децентралізації? Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.